На фоні карантину нерви починають здавати і в одеській мерії. Несподівано, щотижнева апаратна нарада перепрофілювалася в засідання штабу боротьби з COVID-19. Деяким депутатам і журналістам на цій зустрічі не зраділи, тож міський голова вирішив достукатися у прямому сенсі по-своєму. І щоб тут був жорсткий контроль, починаючи відсюди, розумієте? Если им нельзя установленные порядки соблюдать, почему другим нельзя этого делать?